Про Сумщину говоримо зараз з Андрієм Демченко, речником Державної прикордонної служби України. Андрію, вас вітаємо. Доброго ранку. З початком тижня вас. Яка ситуація на кордоні з областю? Добрий ранок, студія. Ну, власне, мова не тільки про Сумщину, а й загалом про Чернігівщину. Варто також говорити і про Харківщину на кордоні з Росією, бо, як і раніше, ситуація, ну, вона непроста через ті дії, які вчиняє країна-терористка, здійснюючи обстріли території України, використовуючи різноманітне озброєння для того, щоб наносити удари по прикордонню цих трьох областей. Але, звісно, більшість обстрілів припадає саме на Сумську та Харківській області. Менше обстрілів приходиться по Чернігівщині, але також вони там щоденні. Ну і треба розуміти, що ворог використовує в своїй більшості це артилерію, а також інші засоби, в тому числі і авіацію. За останній час можна сказати, що кількість обстрілів з авіації знову дещо зросла. Скидуються керовані авіаційні бомби з літаків по населеним пунктам прикордоння, через що страждають мирні люди, нищиться інфраструктура, є і загибелі, і поранення людей. Фактично Росія продовжує підтверджувати свій статус країни терористки, вчиняючи такі дії по відношенню до мирного населення нашої держави. Ми просто чому Тетяна от Сумщини почала? Тому що російські пабліки, наприклад, сьогодні вранці писали про те, що в Колотилівці, а це територія Росії, зокрема по той бік від Сумщини, так, від ранку триває бій, от, зокрема в цій частині. Варто згадати, що саме коридор вже кілька днів не працює з Колотилівки в бік Покровки. Що про це вам відомо? Ну, загалом всі пункти пропуску на кордоні з Росією рішенням уряду України, вони зачинені, і там не здійснюються пропускні операції в тій класичній формі, як всі звикли бачити чи розуміти. Однак напрямок пункту пропуску Покровка з українського боку і з російського Колотилівка за час війни ми фіксували те, що Росія все ж таки пропускала на цьому напрямку громадян України, які слідували на територію нашої держави. І такий рух відбувався фактично практично щоденно. Були періоди, коли Росія припиняла пропуск наших громадян, які обирали цей напрямок для того, щоб повернутися на територію України. Ну і, власне, нещодавно вона також припинила здійснювати пропуск громадян України. Ми фактично не фіксуємо те, що на цьому напрямку громадяни України прибувають на територію України. Але треба розуміти, що по всій протяжності кордону з Росією, а також і на кордоні з Білорусією, якщо громадяни України все ж таки дістаються території України на будь-якому з напрямків, то звісно, що прикордонники готові забезпечити оформлення людей, їх прийом, необхідну перевірку для того, щоб в подальшому їх пропустити на територію України. І, власне, за весь час воєнного стану більше 40 тисяч громадян України повернулися і через напрямок кордону з Росією, і не тільки через пункт пропуску Покровку, а й на інших ділянках, а також через територію Білорусі. Ну, але більшість, звісно, це було сам найбільший рух за весь цей час фіксувався саме по напрямку пункту пропуску Покровка. До кордону з Україною після заяв Лукашенка про посилення прикордонних угруповань військ Білорусь перекидає танки. І ми бачили це з відео білоруського Міноборони. Яка ситуація на тій ділянці нашого кордону? Ну, по-перше, щодо заяви з Лукашенка, можу сказати, що це підігрування Росії, бо це вже неодноразово вони створюють якусь загрозу, звинувачуючи Україну, а в подальшому говорять про якесь нарощення своїх сил, потім вони знімають ці сили з напрямку кордону з Україною, бо вони вже не бачать загрозу. Це черговий такий інформаційний вплив. Я не виключаю, звісно, що вони в рамках цього, і скоріш за все вони будуть вимушені це робити,
здійснювати переміщення техніки, особового складу, можливо, невеликій кількості, але для того, щоб можна було створити таку картинку, що це відбувається. Ну і, скоріш за все, це, якщо відбуватиметься або відбувається, то воно все проходить вглиб території Білорусі. Бо за ці останні дні ми не фіксуємо поряд нашого кордону переміщення або ж нарощення сил Білорусі, там різних підрозділів, і це стосується і техніки, це і стосується особового складу. Але знову ж таки, зважаючи на те, що Білорусь залишається в полі впливу країни-терористки Росії, цей напрямок для нас він є загрозливим, і ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій на будь-якому напрямку, і власне. Тому і продовжуються ті дії України щодо укріплення і лінії кордону, і прикордоння, де знаходяться сили оборони нашої держави, які облаштовують свої позиції, облаштовують в інженерно-фортифікаційному відношенні всі напрямки для того, щоб мати можливість відбити будь-яку атаку, яка може йти з території Білорусі, бо, власне, Білорусь свого часу відкривала кордон для російських військ. Ми розуміємо, що Росія тисне на Білорусь для того, щоб вона, можливо, більш масштабно долучилася до цієї війни, але сподіваюся, що у Білорусі вистачить здорового глузду не йти на той вплив, який на них здійснює Росія. Так, у нас буквально хвилинка лишається. Як оцінюєте перетин кордону, як то кажуть, по-новому, да, адже вже кілька днів у прикордонників є доступ до всіх реєстрів. Як налагоджено цей процес нині? Ну, це трошки невірне розуміння, вже є доступ до всіх реєстрів. Те, що прийняв уряд, це можливість отримати прикордонникам доступ до баз даних або реєстрів інших державних органів. Але для цього має ще відбутися нормативна частина, і мають бути укладені договори між Державною прикордонною службою і тими державними органами, інформацією з баз даних, яких ми збираємося отримати і користуватися, для того, щоб налагодити і чітко визначити цей механізм інформаційного взаємообміну між базами даних, в тому числі, оскільки тут використовується і персональна інформація громадян. Тому цей процес, він триває, і, звісно, коли він завершиться, то прикордонникам буде легше перевіряти документи, користуючись онлайн-інформацією з інших баз даних. Дякуємо. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.